Двох поліцейських кіровоградщини спіймали на кришуванні наркобізнесу. За інформацією правоохоронців, вони користувалися владними повноваженнями та змушували місцевого мешканця збувати наркотичні речовини, а прибуток віддавати їм. Виручку чоловік повинен був щомісячно передавати організаторам бізнесу. Цією справою зайнялася внутрішня безпека національної поліції. Після проведеної перевірки оперативники встановили, що цим займалися працівники Олександрійської поліції. Ними виявилися начальник сектору превенції та заступник начальника сектору карного розшуку. Організаторів спіймали на чергові передачі грошей від торговця наркотиками. У посадовця розшуку поліції виявили п'ять пакетиків з порошком. За інформацією правоохоронців, там був метамфетамін. Ще один пакетик знайшли у нього вдома. За цим фактом прокуратура Кіровоградської області розпочала кримінальне провадження за статтею про одержання неправомірної вигоди службовою особою. Наразі тривають слідчі дії та заходи щодо оголошення затриманим підозри у вчиненні злочину.